Привіт! Я будую AI-платформу для пошуку шаблонів документів, будую публічно зі всіма помилками і фіксами. На минуле відео у LinkedIn я отримав дуже правильний коментар, що структурна перевірка відповіді від моделі не гарантує, що ця відповідь правильна по суті. Сьогодні я буду якраз робити інструмент, який буде перевіряти, що відповідь була не тільки правильна по структурі, а ще й семантично правильна. Зараз ви на екрані бачите схему, по якій модель повинна віддавати мені дані, відповідь. Так, вона структурно правильна, але вона не гарантує, що всі ці значення вірні. Я хочу перевіряти три речі. Чи правильно модель зробила запит до мого пошуку, чи розумно вибрала результат, і чи правильно визначила тип запиту. Якщо бути точним, сьогодні у відео ми будемо оцінювати нашу модель, наскільки точно, правильно і якісно вона відповідає користувачу. Оцінка номер 1. Чи модель правильно зрозуміла тип запиту. Оцінка номер 2. Чи модель правильно сформувала пошуковий запит до нашого тула. І чи потрібний шаблон взагалі знайшовся. Чи модель вибрала доречний тип шаблону, а не з кінця списку. Чи модель не порекомендувала шаблону, якого не існує. І чи рекомендація справді доречна, чи правильний тон, чи не починає модель виступати юридичним консультантом. Як завжди, я під ці задачі підготував промпт, який я віддам у курсор, і курсор повинен за нас це зробити. Правда, після цього я провалідую це і перевірю код, який він нагенерує як результат. Що ж, переходимо до нашого курсору, віддаємо йому промпт і йдемо пити чай. Курсор закінчив. Давайте подивимося на результат. Зараз його запитаємо швиденько, які були кроки зроблені для оцінки моделі. Так, він зробив окремий скрипт, який робить оцінку. Вимірюємо 5 грейдів: Mod Match, Tool Call, Retriever Recall, Selection with Distance і Slack Integrity. Давайте спробуємо запустити його. І подивитись звіт. Звіт ми подивитись не можемо. Чому? Ага, мені потрібно встановити ключі. Хвилиночку, зараз я їх встановлю. Я встановив змінні оточення, які мене просили. Зараз ще раз перезапущу всі скрипти. І заодно подивимося, наскільки коректно працює наш асистент. Так, як це працює? Під час рану збирається серії Tool Results. Раніше вони губились. І от ось у нас є 32 кейса, по яким він йде. У нас є запит, у нас є мова, який мод очікується, чи є виклик Tool Call, чи немає. Таким чином ми зможемо оцінити, наскільки якісно працює наш асистент. Також ми можемо самостійно розширяти ці кейси. Якщо ми точно знаємо, які в нас є документи, наприклад, угода про спільне утримання домашнього дракона в Антарктиді. Ну, на жаль, такого документа в нас поки що немає. Щось він оцінює. Зараз подивимося на результат. Наш тест закінчився. Єдине, що я думаю, нам треба було сюди дописати реальні тест-кейси для нашої бази даних. В будь-якому випадку давайте підемо подивимося на репорт. Ми попросимо проаналізувати репорт. Я напишу, що я не розширяв кейс. А ось наш і результат. Реальні сигнали, лише Mod Match, Tool Call. Так. Загальна картина.
Класифікація мод. Головна проблема. Tool-call. Модель часто викликає пошук, коли не треба. Що робити далі практично? От у нас основна проблема, що tool викликається тоді, коли не потрібен. І потрібно переглянути кейси. Мені здається, все-таки потрібно зробити реальні ці тест-кейси і тоді їх перевіряти. Давайте ми зараз їх перепишемо. Я попросив переписати тест-кейси на базі того, що у нас є в базі. І чи може він витягнути всі дані. Спробуємо ще так перевірити. Якщо і при реальних договорах, реальних шаблонах буде результат не дуже, тоді нам потрібно буде трішки оновити нашу логіку і затюнити наш промпт. Зачекаємо на нові кейси і тоді запустимо ще раз. Так, ми витягнули реальні дані із бази. У нас є там 12 шаблонів. Що оновлено? Оновлені кейси. Повний дам каталогу. Окей. Важливе зауваження, що наш семантичний пошук ніколи не повертає 0 hits. Звичайно, тому треба дивитися на distance. Він хоче ще додати у грейдери. Бо це правильно. Чому ми повинні порівнювати без дістансів? Хай оновить логіку, тоді запустимо Evaluation. Курсор закінчив. Що він змінив? Зробив поріг за замовчує. Ну, ми це потім, можливо, змінимо. Так, Retrieve тепер з Distance. Новий грейдер. Чудово. Окей. Робимо запуск. Спочатку снапшот, а тепер оцінку. Подивимось, наскільки зміниться тепер наша оцінка. Що ми зробили? Ми додали реальні кейси з нашої бази договорів, а також додали перевірку по результату семантичного пошуку. Так, Evaluation закінчений. Давайте подивимося на результат. Віддамо його знову курсором. Хай він проаналізує. Надіюсь, що тепер результат став краще в порівнянні з попереднім. Зараз отримаємо результат і порівняємо з попереднім. Ось результат, який ми отримали. Висновок в одному реченні. На реалістичних кейсах Evil став чеснішим, але загальний зелений скор трохи впав. Головні діри Overclear на partial і Clear no result, 8 recall фейлів. Нам потрібно, давай затюнемо prompt, також виправимо golden set. Ось і наш результат. Поточний 30 з 32, майже Production Grade Evil. Пропоную ще підігнати 2 кейси. Але я думаю, на сьогодні цього достатньо. Йдемо подивимося, хоча б як він працює тепер, чи він взагалі працює. Так, ліцензійні договори, спеціально для ПЗ, мобільні додатки, ми також чудово. Працюємо. Сьогодні ми зібрали офлайн-тест для нашого AI-асистента. Я цей тест запускаю руками, і він проганяє 32 теста. Тобто ми завчасно підготували відповіді, які має отримати в результаті запиту до нашого асистента. І на базі цього тесту ми проганяли нашу модельку, навіть не модельку, а нашого асистента, наскільки валідно він працює з запитами від користувачів. Головний баг був нашого асистента, що асистент у фільтрі додавав країну, а не тільки локаль при пошуку. І через це пошук повертав порожній результат. Також ми виправили промпт, виправили опис для різних типів модів у нашого асистента. Тобто ми не просто виправили промпт, ми тепер маємо вимірюванню якість
і можемо ловити регрес на наступних змінах. Як бачите, ми зробили 5-рівневий evaluation нашого асистента. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, залишайтесь з нами, а наступного разу ми продовжимо поліпшувати наш сервіс.